По-перше, хочемо привітати всіх зі святом. Це найголовніше для нас, тому що в нас майже у всіх є діти свої. Ми дуже їх любимо. І ще нам потрібно було підтримати всіх артистів, які сьогодні виступали, тому що зараз такий час, що їм нема де виступати, концертів ні в кого немає, це я знаю точно. Тому тут ми всі разом зібралися, побачили наших старих знайомих. Було таке свято, нам дуже до входу. Ну, як ми ставимося? Оце дуже добре, що ви запитали. Я хотів сказати, що електробалалайка – це суто український народний інструмент, тому що його вигадав гурт Бряц Бенд. А все, що у нас в країні робиться, я думаю, що ми переможемо і будемо в європейській країні. Якщо у вас питання з хвилини, ну, я думаю, що вже потрібно навести якийсь порядок і все привести до ладу. Наприклад, я сам з міста, Маріуполь. Дуже гарне місто, там ніхто не розмовляє українською мовою, але ж там живуть дуже-дуже гарні, добрі люди. Ми, як і всі артисти, хочемо мати більше концертів, більше спілкуватися з нашими слухачами. І ми любимо всіх. Такі наші плани. Любити. Нас не запросять. Ну, я знаю, напевно, зараз я думаю, що в Криму теж немає концертів, немає людей, мало хто відпочиває, тому що я завжди відпочивав в Криму, цього року я не поїду, тому що там не спокійно. А як можу, які можуть бути концерти, коли не спокійно? І якщо так вже говорити, то, чесно кажучи, дуже часто запрошували нас у Росію, у Москві, ми дуже часто виступали, дуже було гарне ставлення. І до останніх подій, які сталися, це все просто припинилося. Так що я думаю, що немає сенсу про це говорити, якщо цього не буде, просто тому що ставлення до українців зараз таке, яке воно є. Все, дякую.